Это происходило на плацу, возле админздания, где вы были. Вы сами убедились, что ремонт сделать я там не мог. Разбитые окна, стекла, лица и все остальное. Можете представить, я не мог бы остановить личный состав, который бы снимал побои. У них есть семьи, у которых были определенные претензии и так далее и тому подобное. То есть факт, вызывающий в том смысле, что человек просто так взял и облил грязью. Если бы здесь были любые массовые заварушения, можете представить, сколько машин поліції здесь було. А от приховувати обставини смерті засудженого, прізвище якого насправді Ткачик Сергій, причин, говорить, у нього немає. Произошла дійсно смерть осужденого, которого ми направили в Бучівську колонію з медицинським профілем. Він там прибув к нам з 24 на 25 мая в тяжелом состоянии, практически, будем так говорить, четвертой группой, ВИЧ инфицированный. Ему там была оказана медицинская помощь определенное время, и он был обратно же после определенного там нахождения возвращен, согласно закону, в ту колонию, где он проходил отбывание. Практически, ну, будем так говорить, на руках мы его занесли, он был в тяжелом состоянии. А 1 числа ему стало плохо, вызвали мы скорую помощь, скорая помощь приехала, оказала ему помощь в 12 часов примерно, 12-15. Уже, будем так говорить, сказали, что его никуда не возьмут. И примерно в 15-15 мы зафиксировали смерть осужденного. Причина смерти – хвороба, зумовлена ВІЛ с появами неуточненной инфекции. Это писал не я, это люди, которые за это могут ответить, где присутствовал еще независимый эксперт по правам человека с представительства Верховной Ради. Про правдивість саме такої причини смерті засудженого Сергія Ткачика нам розповів і Юрій Білоусов, наш постійний експерт у програмах, пов'язаних із долею в'язнів. Случаї избиения, які приводили к летальним исходам, також мають місце бути. Если говорить конкретно о Кировограде, по моей информации, из надежных источников, я бы не говорил, если бы не уверен был в этом, в данном конкретном случае причина смерти была иная. Да? То есть человек был болен на ВИЧ, и уже в такой стадии термальной, которая уже привела к летальному исходу. Можно говорить о другом, да, почему он, получал ли он соответствующее лечение, да, потому что государство это обязано в любом случае оказывать и медпомощь, и заботиться о жизни человека. И сам факт смерти не освобождает государство от ответственности. Единственное точно, что могу сказать, что уж точно была не причина смерти избиения и нанесения телесных повреждений. А от що стало з іншим Лавровим, тим самим засудженим, який за повідомленням Чопелянського після побиття опинився в лікарні, Вадим Скубілін говорить, не знає. Адже в'язня із таким прізвищем в колонії немає. Втім, каже, як і службовця, який буцімто знущався над засудженими. Дід Михайлов його збив. У нас нету сотрудника Михайлова. Тобто, знаєте, чув звін, а не знає, де він. Откуда у господина Старенького є такі дані? Где он выложил обратно на этой же странице своей какую-то фотографию, где ноги, висит бирочка, и написал, что каждый год в Кировоградской колонии убивает более 100 осужденных, а десятки из них выходят оттуда инвалидами. Ну вы это можете себе просто, как человек, который вы приехали сегодня без всяких на то разрешений, вы все увидели своими глазами. Чем закінчиться, розповідає цей вигаданий, спланований зацікавленими особами експеримент для їх служби, яка нині дійсно переживає найліпші часи, покаже час. По поводу избиения, унижения прав человека ко мне не обратился ни один человек, ко мне не обратился ни один осужденный. Осуджених я приймаю кожен день. Наостанок додає, за власну репутацію життя підлеглих підстав для хвилювання у нього немає. Індикатор, по якому оцінює реалії ситуації, розповідає, є його колишні підопічні. Говорить, ті були обурені свавіллям, щоправда, не на зоні, а в телеефірах. В прокуратурі в мене друзів і кумовей нету. Я такий же чоловік, як і всі. Але найцікавіше, коли люди кліпають і виставляють, там з'явились фотографії моєго внука,
вместе со мной, где пишут, этот же корреспондент пишет, счастье на крови. Какое право он имеет право? Какое право имел экс-голова службы этот бред выносить? В прокуратурі Кіровоградської області факт непокори засуджених теж заперечують. Втім, говорять, смерть Сергія Ткачика дійсно розслідують за статтею вбивство. Разом з представниками уповноваженого з прав людини, разом з представниками там народних депутатів деяких проводили перевірку прокуратури області у тому числі. Встановлено, що дійсно мав випадок смерті засудженого. За цим випадком зареєстровано кримінальне провадження за статтею 115. Крім того, зареєстровано кримінальне провадження за статтею 140 Кримінального кодексу України. Це неналежне надання медичної допомоги. І крім того, це вбивство, але з позначкою природна смерть. Попередні висновки судово-медичної експертизи говорять про те, що людина померла від хвороб. Однак на сьогодні гістологічна експертиза ще триває. Слідство у цьому кримінальному провадженні здійснюється органами поліції. Жодних інших порушень не встановлено. І не встановлено факту побиття іншої особи. І вже 5 червня з місць позбавлення волі надходить іще одне повідомлення про смерть засудженого. Цього разу без натяку на бунт, але знову із прив'язкою до адміністрації ВК. Хмельниччина, Шепетівська виправна колонія, номер 98. Тут середній режим безпеки для засуджених, які за ґратами вперше. Дозвіл на зйомку отримуємо за лічені хвилини. Приховувати обставини смерті в'язня і тут, говорять, назбираються. Периметр колонії – кілька кілометрів паркану. Перше, що спадає на думку, потрапивши за нього, тут радше армія, аніж зона. Якби не ось цей напис – схильних до втечі двоє. Далі за церквою – багатопрофільна лікарня для засуджених. Саме сюди тим ранком доставили ледь притомного в'язня Дмитра Замирилюка. Доставлений в край важкому стані, свідомість сплутана була, діагностовано закриту черепно-мозкову травму, напряг головного мозку. Надавалася невідкладна медична допомога. Хвилин через 10 після поступлення стан хворого різко погіршився, наступила зупинка дихання, пульс на магістральних судинах не визначався, проведено комплекс реанімаційних заходів, ефекту від яких не було. Причиною смерті став напряг головного мозку внаслідок закритої черепно-мозкової травми, але причину травми і можливо, може встановити лише судово-медична експертиза. Чим могли завдати йому несумісних з життям травм? Ще під пильним оком охоронців, лікар говорить, наразі судити не береться. Охоронців зміни ніяких ушкоджень, тілесних ушкоджень не було виявлено. А всіх інших засуджених також і оглядали і працівники поліції. За життя засуджений Замирилюк ніколи не порушував режим, розповідає Юрій Михальчук. Говорить, навпаки, Дмитро був у них на гарному рахунку, тому йому довірили опікуватися господарчими питаннями в блоці. А от строк той отримав, каже, за важкими статтями. Це 121 частина 2, також нанесення тяжких тілесних, яка за собою смерть, значить, потерпілого. Далі 185-та – це крадіжка, і грабіж 186-та. Срок у нього було 7 років 3 місяці. Характеризувався він позитивно, ніяких проблем в нього не було, ні з адміністрацією, ні з оперативним підрозділом не було зафіксовано ніяких випадків конфліктів з боку його з боку з іншими засудженими. Тобто було б проведено з нашої сторони розслідування, таких фактів не було виявлено. Олександру за рік на волю обличчя просить приховати. Розповідає, з Дмитром особливого товариства не водив, та каже, розмовляли кожен про своє. Тепер дивуються, говорить, хто і за що так міг вчинити, з ним уявлення немає. Жениться собирався. Я не слышав від нього точно яких неприємностей, щоб я не поділив, цього не було. Слухався не точно. Аминь. Не знаю, кто угодно. Мне, может, что-то не договаривал. Ну, простя, никому я точно знаю, никому не зла не делал. Невдовзі після зупинки серця засудженого в колонію дійсно прибули правоохоронці, розповідає Юрій Михальчук. А вони, як того і вимагає інструкція, повідомили керівництво. Було складено спецповідомлення, яке було відправлено в прокуратуру, в міський відділ поліції. Приїхали слідчі. От
значить, проводиться розслідування по даному випадку. Було опитувано близько 90 засуджених з цього приводу. На даний момент часу підозру, значить, з цього приводу нікому не пред'явлено, триває слідство. Відомості внесені до єдиного реєстру досудового розслідування за частину 2 статті 121, тобто умисне спричинення тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. По даному факту проведено ряд судово-медичних експертиз судових, які проводяться. Коментувати в подальшому хід досудового розслідування я не можу, оскільки це є таємниця. Но слідство проводиться, є певні там напрацювання. Чи є серед їх напрацювань ниточка, яка би тягнулася до співробітників колонії? Такої інформації очільник слідства не розголошує. Говорить лише, що підтверджень конфліктів в'язня з адміністрацією наразі не знайшли. Я аналогічно не можу вам надати відповідь категорично, оскільки досудове слідство проводиться, триває воно, перевіряються усі можливі версії, оскільки дана подія вже має певний резонанс. З деяких джерел, на правдивості яких ми не наполягаємо, нам стало відомо, ту бійку влаштували в'язні поміж собою. Причиною стала помста, та от за що і для нас залишається поза кадром. Іван Брашко переконаний, дізнатися усі обставини лише справа часу, каже, самі зацікавлені у швидкому і об'єктивному розслідуванні цієї події. Установою вживаються відповідні всі заходи щодо сприйняття розкриття даної події. Неодноразові перевірки прокуратури, так і представників управління області. За результатами цих перевірок все рівно висновок залишається, що в цілому всі умови відбування покарання відповідають діючим нормативно-правовим документам. Тіло Дмитра, розповів Юрій Михальчук, приїхав забрати дядько. Рідних батьків у парубка не було, говорить, він ще й тепер чує крик болю чоловіка. Служба порятунку неодноразово висвітлювала резонансні події з місць несвободи, чи є порушення з боку службовців, і до яких мір ті вдаються, як ми вже не раз з'ясовували, часом залежить і від самих засуджених. Проте факти нелюдського поводження з в'язнями все ж є. Зокрема, про таке напередодні виходу матеріалу в ефір повідомили представники Уповноваженої Верховної Ради з прав людини. Цього разу мова про Полицьку ВК номер 76. Представники омбудсмена встановили там факт відмови лікаря фіксувати побої на тілі засудженого. Відтак йдеться у повідомленні і лікування чоловік не отримав. Та все ж, яких би європейських норм та правил не дотримувалися українські пенітенціарії, закликаємо не вчиняти тих дій, наслідки яких можуть відправити вас за грати. Свої права і свої обов'язки є у кожного по обидва боки колючого дроту. Не забуваємо про це. Дякую, що дивилися службу порятунку. Невдовзі побачимо всі вірте у краще.